Надія Савченко дебютувала в ролі народного депутата до парламенту. Вона сьогодні прийшла першою, поспілкувалась з людьми довкола. Роботу в Раді почали з її виступу, у якому Надія запевнила, що не дасть забути українських військових, що воюють на Донбасі, полонених та політичних бранців, ув'язнених у Росії. Уже з першого дня Савченко активно включилась у депутатську роботу, хоча й порівняла парламентські засідання з базаром. Близько 8-ї ранку. Біля парламенту ще порожньо. Навпроти будівлі сидить на бордюрі і курить Надія Савченко. Каже, що хотіла приїхати раніше, подивитись на Дніпро і поспілкуватись з людьми. На обережні запитання журналістів про свій перший день реагує насторожено. Відповідає короткими фразами із солдатською прямотою. Я свій день розпочала від того, що встала, да, приїхала сюди на тролейбусі і метро. І, в принципі, ну, цим можу поділитися. Давай, включай. Охочих спілкуватись Надії не бракує. Її просять про спільне фото. Чоловік, що вийшов на ранкову пробіжку, підходить потиснути руку. Дякую. Слава Україні. Героям слава. Найбільше емоцій у неї викликають поліцейські. Савченко зізнається, що до людей у міліційній формі ставиться не надто приязно. А от нові поліцейські – зовсім інше діло. Україна таки змінилась, констатує Надія. Господи, невже це правда Україна? Нарешті! Господи, дякую вам. Не зря, значить, вижила. У залі чимало депутатів підходять до Савченко з вітаннями. Найтепліше її зустрічає один з лідерів кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Лише йому сувора Надія дозволяє себе обійняти. У промові, яку вона не готувала заздалегідь, Савченко просить вибачення у матері Вадима Пугачова, бійця, який загинув під час сутички з російськими диверсантами, серед яких були Єрофеєв та Олександров, віддані Росії в обмін на її свободу. Вибачте, що я жива, а ваша дитина мертва. Я повернулася і я не дам вам забути, не дам вам забути, хто сидить в цих кріслах Верховної Ради, про тих хлопців, які починали лягати за Україну на Майдані і продовжують зараз помирати за неї на Донбасі. Нічого не забуто, ніхто не забутий і нічого не пробачено. І народ України не дасть нам сидіти в цих кріслах, якщо ми будемо зраджувати їх. Промову Савченко завершує національним гімном, змусивши дещо спантеличених її експромтом депутатів теж підвестись і заспівати разом. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Надія зриває з трибуни свій портрет, який провисів там весь час її полону. Пояснює, що замінює його іншим нагадуванням про решту бранців Кремля, яких треба звільнити усіх. Коли починається звичайна парламентська рутина, Савченко активно включається в роботу. Вона щохвилини розпитує колег, тисне кнопку, емоційно реагує на результати голосувань, а одного разу навіть зривається з місця, щоби з'ясувати, хто з депутатів не голосує за поправку до закону про зниження акцизу на вживання авто. Як і більшості новачків, перше, що їй впадає в око, постійний галас у залі та відсутність дисципліни серед депутатів. Перше враження, працюємо в базарі. Ну, таке враження, наче я тут сиділа і працювала давно. Тобто я зорієнтувалася, мене це не лякає абсолютно. Мені важче зараз буде от до людей вийти, а тут з ними мені зовсім не страшно, не важко і абсолютно нормально. Весь день Надія Савченко у центрі уваги. Вона виходить на вулицю до мітингарів, відповідає на безліч однакових запитань і вкотре відмовляється приймати квіти. Свою нову роботу сприймає як служіння і відповідально намагається вникнути в усі нюанси. А загалом, каже, депутатство для неї – робота як робота. Треба тільки навчитись. Марія Васильєва, Ольга Кошеленко, Ілля та Максим Шинкаренки, Спецкор 2+2.